Вітаю, шановні, радий всіх бачити. Сьогодні в нас Титан Чарютір в чесному огляді. Танк, який по факту як броньований Чарютір 8 рівня. Сам по собі Чарютір 8 рівня доволі таки прикольна, цікава тачка. От, але якщо говорити про оцей апарат, то ми сьогодні з вами його розглянемо. Розглянемо броню, сильні, слабкі сторони, технічні характеристики танку і покажу, як він грається в сучасному рандомі. Тому, друзі, буде максимально цікаво. Всім бажаю приємного перегляду. Ось, також не забувайте прожимати лайкоси та підписки, щоб підтримати канал. Це дуже важливо, і це мене мотивує на створення нових відосів для вас. От. І ще важливе оголошення. Раптом, хто надумає купувати контейнери на цього танку, танка, я би сказав так, друзі, що контейнери дуже дорогі. От. І їх купувати чисто на свій страх і ризик. Особисто я зібрав цей танк тільки по талісманам. Тобто я відкрив 30 контейнерів і тільки по талісманам зібрав цей танчик. Але важливий момент, що мені випало багато золота, тобто мені випало там щось 26 тисяч золота чи що. Ну коротше, багато дуже золота мені випало, поки відкривав ці контоси, мені пощастило, тому я в принципі плюс-мінус окупився. Але загалом випадіння цього танку — це дуже ресурсозатратна історія. Але, знову ж таки, якщо ви раптом надумали купити собі контейнери на цей танк, золото, бойові перепуски або будь-що в преміум-магазині, я вам рекомендую це робити через Epic Gallery. Через Epic Gallery ви можете дуже сильно зекономити на донаті в танки. Тобто як це все відбувається? Ви заходите на сторінку акції від Epic Gallery, вона є в описі до цього відео. Тут є в нас купони зі знижкою до 30% та кешбек-балами до 5%. Тобто як це все відбувається? Ви зайшли на сторінку, прогортаєте нижче, якщо у вас Epic Gallery не скачена, качаєте її ось по інструкції, звідти качаєте танки, і в танках через преміум-магазин, як зазвичай, все купуєте. При цьому всьому не забудьте перед купівлею забрати оці купони, і вони вам автоматично будуть узатись на певну суму купівлі чогось там в танках. Так, наприклад, ви хочете купити бойову перепустку, яка коштує в плеймаркеті 250 гривень. Ви заходите в AppGallery, вам з'являється купон на 79 гривень знижки, і те, що в плеймаркеті коштує 250, ви в AppGallery купуєте за 171 гривню. Ось, і ще й до того вам дають кешбек балами до 5%. Також приємна історія, єдиний момент, його треба зібрати. Тобто, коли ви оплатили свою покупку в танках, на віконечку цьому оплати, там нижче прогортаєте, там є кнопка «Забрати кешбек». Обов'язково треба забрати, бо він пропаде. Ось така тема. Все, друзі, заходьте, купуйте. Ця акція в нас діє до 31.12.23 року. Якщо ви раптом дивитеся відео пізніше, ви можете зайти на якесь одне з моїх останніх відео. Можливо, я вам там також вам буду розповідати про поточні, так би мовити, актуальні акції, які діють на сьогоднішній день. Ось така тема. Все, в описі послання є, залітайте, економте. Особисто я через них купую вже доволі таки довго, і можу вам навести один приклад. На Новий рік попередній я купував собі набірчик на 45 тисяч золота, і в мене вийшло там, ну там були кешбеки круті туди-сюди, і в мене вийшло зекономити так, що я купив собі ще зверху приблизно 10 тисяч голди. Ну тобто я отримав собі в подарунок майже 10 тисяч голди за те, що я купив до того 45. Ну класно, класно. От, добре, все, не про це. Хто, кому там цікаво, користуйтесь, а ми з вами переходимо безпосередньо до огляду цього танку. От, давайте спочатку розглянемо броню, тому що броня — це найголовніше, що вирізняє цей танк поміж звичайного Чарютіра. От, дивіться, стосовно броні, броня в цього танку дійсно є. Я не можу сказати, що вона якась імбова, і хто, в принципі, зарядить голду, або хто, в принципі, має там класне пробиття, він вас в будь-якому випадку проб'є, якби ви там що не танкували. Але, в принципі, наявність броні в цього танку — це досить приємна історія. Ось якось так. Тобто, дивіться, бачите, якщо вас, до речі, тут є механіка оцих висувних, чи як вони там називаються, бронелистів. От, і якщо ви їх висуваєте, у вас стає броні більше отут. Шкода, що не вся башта. Якби вся башта була бронелист, ну це було взагалі жорстко. От, висувається отут бронелист, висувається на ВЛД бронелист і висувається там на борту бронелист. Ви, знову ж таки, тільки що все це бачили. І, в принципі, якщо говорити з висувною бронею, то він плюс-мінус щось танкує. Так, ці бронелисти, якщо говорити проти пробиття там до 200 мм, так, вони іноді виріжуть, і ви непогано можете танкувати. Але, якщо ви стоїте проти того, в кого там 220 пробиття, 250 і більше, то ваші бронелисти вирішувати вже не будуть. У вас що з ними, що без, прошивати будуть абсолютно без проблем. Як бачимо, каточок у нас теж слабкий, тому каточки сильно не підставляйте, бо будуть вас через червоний борт пробувати просто з дамагом через каток. От, якщо говорити проти фугасів, фугасами бажано стріляти тільки в корму башти. Ось сюди пробувається без проблем. В корму корпусу краще не кидайте, бо тут є накладка, яка фугасами не пробувається.
Ось така тема. Тому що можна сказати, броня в принципі є, іноді щось можна відтанкувати, але якоїсь ультимативної броні на цьому танку не чекайте. Все ж таки вас будуть пробувати часто. Ось, я на цьому танку особисто, друзі, вже відіграв, зараз вам скажу, 32 бої. В мене 2400 середнього і 72%. Можу вам сказати, що особисто мені цей танк не сильно сподобався. Ну, скажу вам так, тому що мені подобаються подібні танки, типу G-Sora 8 рівня. Класна машинка, мені сподобалось, бомбічний апарат, все круто. Чаріотір мені також доволі таки подобався, але до того часу, поки на ньому було калібрування прицілу. Калібрування прицілу забрали, і зараз так, 50 на 50. От, і цей танк, я думав, що він, типу, як буде як броньований, прям такий дуже броньований хеш-фугасер. Ну, відчасті воно так і є, але не зовсім. От, давайте розберемо все по порядку. Дивіться, ми маємо також хеш-фугасом пушку, таку, як в чаріотіра плюс-мінус. Ну, тут є трошки відмінності, але загалом вони дуже подібні. Тобто тут середня шкода 360, в чаріотіра 350, от, і альфа на хеш-фасах 440, там 400, ой, тут 420, там 440. Тобто мінімальні такі відмінності є. От, і загалом, як дивишся на цю пушку в ангарі, виглядає все досить прикольно, досить імбово. Так? Ну, тобто у вас тут і комфорт гармати, в принципі, не найгірший, і шкода на хвилину 2250 на ББшечках, це розраховується на ББшечках, якщо на фугасах там вона доходить там, ну, 2800, можливо, навіть більше. От, 10 кутів нахилу гармати вниз, тобто все прикольно. Але є один нюанс. Тобто, дивіться, розкид 0.35, і ви хочете поставити збалансовану гармату. Але якщо ви ставите, ви жертвуєте стабілізатором. А розкид на цьому танку досить поганий. Тобто, розкид на цьому танку дійсно не порадував. Це такі параметри, які ви не побачите, поки не поїдете в рандом, бо він не відображається в ангарі. От, ну, не розкид на 100 метрів, а розкид в русі, там, від повороту башти та від повороту корпусу мається на увазі. От. І танка дійсно дуже великий розкид. І це заважає вам адекватно грати. Я вам сьогодні в боях покажу чому. От. Глобально, якщо говорити про пушку, вона по всім параметрам окей, проблем немає. Єдине, що розкид на ходу. Оце дуже велика проблема. Далі, стосовно динаміки. Динаміка, звичайно, в нас, типу, не, хоч і непогана, але не якась імбова, тому що в нас є броня. Звичайно, цей танк, оскільки має броню, то йому розробники зробили не дуже круту динаміку. Особливо це виражається в прохідності. Цьому танку все псує прохідність. Розробники, взагалі, знаєте, вони стали такими хитрими раніше. Ти дивишся сюди, якщо тут класна динаміка, то вона плюс-мінус класна і в рандомі. От, а за, ну, в бою, а виходить зараз, розробники роблять як? Тут динаміку роблять, типу, прикольно, але прохідність роблять погано. І, типу, виходить, що ти такий подивився, якщо ти не дуже шариш, як дивитися характеристики, от, а ти тут подивився, то наче все класно. Ти виїжджаєш в рандом, і в тебе починається жопа, тому що в тебе погана прохідність. Така сама історія з пушкою. Ти дивишся, наче все класно, виїжджаєш в рандом, і за рахунок розкида, який ти не можеш ніяк проаналізувати через параметри в ангарі, от, за рахунок розкида в тебе проблеми з батьма ситуаціями, знову ж таки, в рандомі. От. І виходить так, що якщо ви чисто зайшли в ангарі, подивилися характеристики, пішли в бій, то в бою у вас буде проблеми з розкидом, бо ви не очікували такого розкиду, і у вас буде трошки проблеми з динамікою, бо ви очікували кращу динаміку. От, тому треба дивитися огляди. Тому перед тим, як купувати якісь танки, важливо дивитися огляд, щоб ви чітко знали, щоб людина, яка вже пограла бої, вам показала, як все є насправді. От. Ну, хто там як показує, не знаю, як показую я, ви самі бачите, тому краще дивіться огляди, звичайно, від мене. Ось, добре, йдемо ми далі. Стосовно цього, я думаю, все зрозуміло. Спорядження. Дивіться, тут така штука, бронелисти. Я коли катав цього 30 боїв, я вам скажу, що бронелисти, воно якби з одної сторони не дуже класно, тому що цей адреналін мені більше допомагав, об'єктивно. От я катався, дивився, в яких ситуаціях мені допоміг би адреналін, в які бронелисти. От, і якось на мій розсуд особисто, суб'єктивно, мені більше допомагав адреналін. Можливо, у мене такі бої співпали. Але те, що ти будеш отримати на 10% менше шкоди від будь-яких снарядів, це, типу, приємно, це не імбово, це приємно. Ну, типу, якщо залітало б на 200, то залетить на 180, якщо в тебе вімкнені механізми бронелистів. От. Також, якщо говорити про те, скільки броні додається, броня, в принципі, додається. Тобто, в принципі, це має сенс. Механізм бронелистів має сенс, хоча я катався
стрімі. Якось він мені зовсім не зайшов, я його так трохи захейтив. Але я подивився, покатавши на ньому трошки боїв, подивився ще в тренувальному бою. І в принципі в механізмі також є сенс. Тому, друзі, ви тут ставте, що вам більше подобається. Давайте я поставлю і те, що вам чисто показати. Але особисто я, якщо буду кататися в рандомі, я буду вибирати щось одне. Я буду або на механізмі, або на адреналіні. І буду ставити два ремкомплекти. Тому що, ну, і каточки слабенькі, і все ж таки вас пробувають, можуть кританути, і неприємно кататися закритованим. От, амуніцію завантажив отак, і боєкомплект завантажив приблизно ось так. Хоч у нас хеш-фугаси більше пробувають, але альфа більша у звичайних фугасів, тому їх трошки завантажуйте, щоб добувати шотні танки. І також, хто там прям зовсім картонний, то можна і звичайними хеш-фугасами їх в корму стріляти, бо там пробиття на хеш-фугасах тільки там 88, ну... 88 це як в якоїсь Ягії 100 на 10 рівні. Щоб ви просто розуміли, це танк 8 рівня. Тому звичайні фуаси також завантажуйте. От, стосовно обладнання, тут ми історію ще не коментували, так здається? Здається, я одразу пішов там на оці спорядження, на оце все. Чи в мене вже якийсь склероз? Ну, коротше, давайте швиденько. Тут калібровані постави для того, щоб збільшити бронепробиття на фугасах. Як на мене, це важливо. Тут завантажив отак. Граю отак, друзі. Ну, типу, в теорії ви можете отак поставити, але так ви ще гірше зробите своєму розкиду. Це має зміст, але, ну, тут що вам важливіше. От, поліпшена збірка, завантажив її. Тут бронелисти прямі, бачите? Ну, типу, вони тут загалом немає нахилів в броні якихось серйозних. Тому я на таких танках ставлю доп здоров'я. О, далі підкручені оберти поставив, щоб якось трошки скомпенсувати свою погану прохідність. Якось так. І тут же завантажу маскувальну сітку. От. Полетіли до бою. Бо так, і бачите, вступ я зараз дуже-дуже такі танки випускаю, такі з підвохом. Тому я роблю вступи трошки довші. Для того, ну як вступи, типу теоретичний розбір танку. Тому що є реально дуже багато моментів, які треба підкреслити. Покатав я ці 30 боїв на танку, і можу вам сказати, що я очікував від танку більшого. Ну, тобто, якщо розробники хотіли йому дати броню, треба було броню давати більш ультимативну. Тобто, або екрани вже зробити на всю башту, ну, типу, на всю оцю щоку башти, так, по всій висоті. От, або йому дати якесь калібрування прицілу. Якби йому дали калібрування прицілу, дати що? Це був би шикарний танк. От, або пофіксити йому розкид. Ну, тому що, дивіться, я їду, я зараз їду 40 кілометрів, це не дуже швидко, я зупиняюсь. Дивіться, скільки часу треба, щоб підвестись. Дивіться. Я тільки зараз підвівся. Це я граю на стабілізаторі. Прикиньте, що буде, якщо я поставлю, ну, типу, збалансовану гармату. От. Я зараз жертвую кінцевою точністю, вона 0.35. Для ПТСАУ це об'єктивно мало. А це, в принципі, для любого танку це не дуже багато, скажімо так. От. Але якщо ви ставите стабілізатор, ви ще довше будете зводитись. І скажіть, в яких ситуаціях в рандомі у вас буде можливість стояти і отако 300 років зводитись? Ну, дуже в небагатьох ситуаціях в рандомі, ну, погодьтесь. От, і це напрягає. Це реально дуже сильно напрягає. Тобто йому треба фіксити конкретно його оцей час ведення. Ну, навіть не... Ну, і час ведення, і розкид, типу, йому... То, от конкретно ці всі параметри треба фіксити. От, можливо, це вирішується просто, типу, дати калібрування прицілу. Можливо, просто фіксити параметри. Я думаю, розробникам варто на це звернути увагу, тому що як він зараз грається, ну, це якась біль, якщо чесно. От виїжджаю, дивіться, скільки часу я маю витратити, щоб підвестись. І ще й не попадаю, бо в мене збалансованої гармати нема. Возив би я збалансовану гармату, так, можливо, я більш точно би вистрілив, але я більш довго би зводився, і, коротше, результат був би той самий. От, бачите, я неефективний, просто неефективний за рахунок цього великого розкиду і відносно довгого часу зведення. Ну, треба проїжджати, ми, скоріш за все, програли, бо вже 1-3 рахунок. Я поле би не стримав, ви самі розумієте, якби там залишився, мене б вбили. От, тому я стратегічно перекатився. Знищено. Чи це буде мати якийсь сенс, ну, в плані перемоги? Я дуже сумніваюся, чесно кажучи. Давайте через рез поїдемо. Клас. І мене цілить. Ну, типу, не виїжджає, не стріляє по цьому якомусь дядьку. Мене чисто цілить. Я не знаю, що я можу зробити, знову ж таки, друзі. Ну, вона не попадає. Просто танк не попадає. І ти це не можеш ніяк вирішити, розумієте? Типу, якби ти не ставив свої спорядження, там, не знаю, амуніції.
Ну, що б ти не робив, ти все одно не будеш попадати. О, і це дуже велика біль цього танку. Тому що це ПТСАУ. Ну, типу, ну, добре, це не ПТСАУ. По ролі своїй в бою, це, типу, це середній танк. Більше, ніж ПТСАУ, звичайно. От, але оцей танк, він повинен іноді зіграти, як і ПТСАУ. Десь іноді перекатитися. Тобто це такий універсальний танк має бути, розумієте? А ми, виходить, отримуємо щось взагалі не те. Тому що універсальним танком оцей танк назвати дуже важко за рахунок комфорту його пушки. Забув прожати ці бронелости свої. Альфа не пройшла. Ну тримаюся, але там ще один. Там ще один дядько. От, бачите, приїхав. Ну, тримався як міг. Але шансів в мене виграти це не було, на жаль, з такою командою. От, в принципі, зіграв непогано. Дві ж солдали. До речі, стосовно фарму цьому танку, ну, якщо ви граєте результативно, ви фармити срібла багато не будете. По одній простій причині, щоб грати результативно, треба юзати хеш-фуаси. Ну, немає сенсу кататися на цьому танку, чесно, на бабехах і на звичайних фуасах. Тому що цей танк повністю не розкривається. Він розкривається тільки тоді, коли ти правильно, вчасно реалізовуєш хеш-фуаси. Тому, типу, фармить вас на ньому також не вийде. Майте на увазі. Ну, я маю на увазі стільки, скільки ви б могли фармити на інших примтанках 8 рівня, які не мають такої необхідності настільки часто юзати хеш-фуаси. Добренько, давайте ми сюди наверх поїдемо. Наче як наша команда сюди їде. Спробуємо якось тут. На 800. Добре, що він це все прийняв, бо це все могло полетіти в мене. Угу. Скажу вам так, що тут не буде справи. Ніякої, знову ж таки. Нас танки не розігрують в праву цю сторону, тому нічого не можемо робити. Щоб розігрувати цей напрям, повинна частина танків поїхати сюди, частина на центр. Виходить, нас вся команда поїхала на центр. І ніхто не поїхав сюди. Трошечки накидуємо. Але в нас сильно не лізьте. Я взагалі не впевнений, що ми тут виграємо. Навіть я вам більше скажу, я підвожу зараз 70% вірогідності на даний момент, те, що ми програємо в цьому бою. Тому їхати агресивно мені зараз немає ніякого сенсу. Нема позиції. Повинні важкі танки розігрувати, я ж не важкий танк. Так, в мене є якась броня, але в мене здоров'я мало. Важкого танку, якщо там 1900 здоров'я, 2000, то в мене його набагато менше. Все, бачите, вчасно зрозумів, що ми програємо. І просто накидую. Мене стріляє. Такі команди, що не зробиш. Головне дати максимум, який від нас залежить. Все. Загалом я вважаю 2700
з такими класними тімейтами. Це прекрасний показник. Бачите, на танку важливо завчасно зрозуміти, якщо твоя команда ніяка, і просто відкатитися назад. Ти ззаду не дуже ефективний будеш, тому що в тебе розкид на 100 метрів 0.35. Але загалом, ну, це найкраще, що ти можеш зробити в такій ситуації. Виграти у нас не було ніяких шансів, як і в попередньому бою. От. Все, що можна було зробити, це розміняти своїх не дуже розумних союзників. Що я і зробив. 800 накидали. В принципі, непогано. Фарм 50 тисяч за такий бій. Але 50 тисяч, це, чекайте, це з бустером, походу. А, це з бустерами, йоптіль. Я думаю, що ми так багато фармуємо, друзі. Я так здивувався, знаєте. Тут 15 тисяч фарма було б. Тут теж десь там 20 тисяч фарма було б. Ну, мені загалом дуже щастить з боями. Типу, 68% гравець останній тиждень грає, не знаю, на відсотків 50. Не в плані того, як я відіграю, а в плані того, який мій команда кидає. Ну, ви самі бачите. Скільки б ти туди накидав дамагу, ти ніяк не витичеш. Так, добре, ми йдемо до наступного бою. Що в нас там? 8-9 рівні в нас тут. Окей. Давайте ми спробуємо. Чекайте, вимкнути бустер. Блін, не встиг. Не встиг вимкнути бустер. Якщо цей епічний бустер юзається, ви просто від фарму віднімаєте в середньому 30 тисяч. Все. Просто, якщо там 45, значить це 15. Якщо там 50, значить це 20 тисяч фарма. Без бустерів. Я ще й забув, я там цей... контейнер відкривав на цей танк, то я зараз трошки підфармлюю, скажімо так. Там і золото на бустерах, і вільного досвіду на сертифікатах і все інше. Добренько, давайте ми нападемо з вами на Т-54. Їдемо, нападемо на Т-54. Там у нас Хімера. Пробили броню, добре. У них одна ПТСАУ, і, в принципі, все нормально. Можливо, я десь трошечки невчасно буду нажимати ці бронелисти. Ви ж вибачайте. Ну, я не граю зазвичай на бронелисти плюс адреналін. На адреналін в мене є привичка, коли я там нажимаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, ні-ні, я фігню зробив, повну. Це найжахливіше, що можна було зараз зробити. Отак. Треба було почекати своїх тіметів, щоб вони підкатились. А потім вже за рахунок їх розміну виїжджати. А я поїхав навіщось від розміну свого здоров'я. Коротше, це була фігня повна. Добре. З підпалом сюди. Добренько. Бачите, пушечка вниз гнеться, балдьош. В цьому плані балдьош. Ну, тут ближня відстань, бачите? Тут, типу, ми граємо дуже близько до супротивників. І тому проблем, як таких, в мене немає. Тому тут, в принципі, ці недоліки танку одразу нівелюються. І ти можеш собі нормально кидувати. Такі ситуації. Але я вам скажу, що я в цьому бою накидав би на чарютірі звичайному скільки саме дамагу, якщо не більше. От, тому якось так. Можливо, навіть більше, бо я хешфасами лупив, а там хешфаси все-таки більше льфу мають. Така історія. О, 4 тисячі накидав. Майстер взяв навіть. Нормально. А скільки мені досвіду дали, що мені дали майстра? Ну, покажи. Ну, такий напівзаслужений майстер, скажімо. От, 146 тисяч фарма. Ну, мінусуйте 30, 116 тисяч фарма було б, якби не було бустера. Загалом така тема. Так, ну що, останній бій граємо. Вже не буду того бустера знімати, вже така собі штука. А хоча, знаєте, це я за рахунок майстра чисто фарманув. А майстра, скоріш за все, я взяв через те, що цей танк новий, він ще мало в кого є. О, проти 9 рівнів, балдеж. Добре.
Ну, хочу, знаєте, зазвичай в оглядах я хочу так, щоб в ідеалі попадалось мені і проти рівнів нижче, і проти рівнів вище. О, для того, щоб показати вам геймплей так і так. Можу сказати, проти дев'яток нормально грається, в принципі, 250 вистачає. Так, немає якоїсь голди там лютої в 300 мм пробиття. Але нормально, нормально. Якщо ти вибираєш правильні цілі, їх можна ще й фуасами лупити. І, коротше, виходить адекватно. Трошки треба піднапрягтись, бо в них більше альфа, і вони тебе можуть там з трьох плюх, навіть з двох іноді відправити в ангар. Але, ну і броні, і твої бронелисти тут не роляють абсолютно вже. Тому що, як я казав, бронелисти оці роляють там до 200, там до 220 максимум пробиття. Все, що вище, можна активовувати бронелисти. Ну, танканути вони тобі не допоможуть, вони тобі хіба що допоможуть в цьому плані. В плані на 10% менше дамагу отримати. Все. Так, я поки тут зіграю. Якби я був в топі списка, я би поїхав да наверх. Але оскільки я не в топі списка, то я, певно, тут краще подуся. Ой-ой-ой-ой. Добре. Ага, нема сенсу тут вже тусуватись. Той вмер. Не знаю, як можна було так на дев'ятки бездарно вмерти. І оцей чувачок тут залишився. Ага. Добре. Поїхали ми тоді сюди. Світимось. Ну, можна було чекати, поки активується маскувальна сітка. Але я не впевнений, що це мені допомогло замаскуватися. Вірогідно, мене все одно би побачили. Ах ти йо, там ще хтось. 1-3 рахунок. Балдіош, та ти шо? Та ти шо, які ви класні команди. Ще хтось є. Ну, той дядько на броні не може поїхати посвітити. Тому ми програли. Все. Альфа якась люта по ньому залітає, 400+, знов. Ще хтось сидів, хто це міг сидіти? Це якийсь 50-120 може сидів. Ну знову ж таки, якщо він не роздуплиться, не поїде, ми програємо. Там ж КПЗ-ха є. Так, то 50-120. Саме смішне, я кидав на ВБХі 420, кидаю на фуасі 340 чи що. Я базу, якщо що, попробую збити. Я не впевнений, що в мене це вийде. Залежно, де він стоїть. А, ну він сховався. Я вас вітаю, ми програли. Я не встигну збити. Захищаємо базу. Стоїть, нічого не робить, весь бій, сигнал, захищаємо базу. Ну, їдь, захищай, чого ж там стоїш. Ну, ви бачите, динаміка порізна. Порівняно з звичайним чаріотіром. Тому я не впевнений, що я встигаю. А, ні, встигаю. Добре. Ну, допомоги ніякої, просто, ну, типу, в мене немає команди, друзі. В мене команди немає. Ці люди не хочуть перемагати, на жаль. А, він мене бачить. А, якби я не збив, то було б до побачення вже. Я взагалі чудом вижив. Ну, погано зробив. Я свічусь? А, свічусь, все. А, ще не попав. Ні. Без шансів. Це 9-й рівень. Ні, навіть немає сенсу, знаєте, розвертатись. Блін. Я пробував ще заїхати за камінь, оцей, знаєте, сховатися, він же там стояв. Ну, може заїду, типу, так, от раз, підіжмусь до камня, і цей. Ой, я не думав, що він так агресивно вийде. Блін, ми це ще походу програли. Блін, треба було на ПТ позицію їхати.
Я вже думав, що моя команда вже в такій ситуації не зільє, але для моїх союзників можливо все, як ви бачите. Навіть коли я збив базу там на 90, скільки там захоплення, вони все одно не змогли це дограти, на жаль. Ну, на жаль, все закінчилось так, як і мало закінчилось з такими союзниками. Ой, ну там було ще все зрозуміло, насправді, коли ми навіть базу не поїхали збивати. Такий бій, 300 дамагу накидали, вважаю проти 9 рівнів більш ніж заслужено. Непоганий бій, так? От. Що поробиш? Не хоче команда перемагати, на жаль, моя. Нічого з цим не зробиш. Ой, стосовно танку, можу сказати так. Танк дуже незвичайний, до танку треба приловчитися, навчитися правильно це все використовувати, особливо спорядження. От, і, ну, особливо, якщо ви взяєте бронелисти. Загалом, танк, я не можу сказати, що він поганий, він явно не поганий. Але, я думаю, що в топи своїх прем-танків 8 рівня я би його не поставив. Ось так, на даний момент. Можливо, я пограю на ньому більше, можливо, я краще зрозумію, там, і, в принципі, потім я зміню трошки свою думку стосовно нього. Але наразі я вважаю, що це, типу, як альтернатива Чарюєтіру, просто більш броньована. І поки в нього отакі от розкид, як ви бачили сьогодні, от, поки розробники в цьому плані не апнули, чи то калібрування прицілу не дали, чи то просто характеристики не пофіксили, я його не планую дуже сильно обкатувати, і я вважаю, що це дуже-дуже ультравеликий, ультрасуттєвий мінус цього танку. Реально, калібрування прицілу цьому танку дати, тоді він буде грати класно. Пофіксити йому розкид, буде грати класно. А так, як зараз, типу, як є концепція броньованого Чарюєтіра, вона досить непогана. Але конкретно цей розкид, він все псує. Просто максимально все. Ось так. Все, друзі, дякую, що дивились. Сподіваюсь, ви приймете тверезе рішення, чи купувати цю машину, чи ні. От, і будете собі задоволені або незадоволені, так би мовити. Ну, коротше, щоб ви були задоволені в будь-якому випадку. Купите його чи не купите, щоб були задоволені. Ось так. Все, дякую, що дивились. Приходьте на стріми. Стріми кожного дня приблизно 3-й годині. Залітайте, буду радий всіх бачити. Ще також для тих, хто дивиться відоси до кінця, це такі самі вірні танкісти канала. Хотів би вас проінформувати, можливо, хтось з вас не знає, що в мене є ще один проект, який я зараз активно розвиваю. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете на нього підписатися. Називається Вінблік. В описі є посилання. Тут публікую кожного дня летсплеї по різноманітним іграм. Тут є і проходження, ну, тут є проходження різноманітних ігор, і шутери, якісь стратегії, РПГ, коротше, різноманітні абсолютно жанри. Тому, кому цікаво, залітайте, відосів тут купа, знайдете, чим себе зайняти, під чайочок, під кофійочок, балдеж, коротше. От, посилання в описі є. Не треба підписуватись для кількості, підписуйтесь туди, тільки якщо бажаєте там дійсно щось дивитися. Ось так. Все, друзі, всіх обіймаю, дякую, що дивились це відео, побачимось ми з вами в наступному відео або на стрімчику. Всім удачки, всім пока-пока-пока.